Ці кошти будуть спрямовані на закупку апаратів штучного дихання та кисневих систем, які потрібні для цих апаратів. Та також буде закуплена форма для працівників, які будуть працювати в цих умовах. Ви знаєте, що у нас центр створений на базі нашої інфекційної лікарні, тому ці кошти будуть спрямовані туди. Це кошти були з усіх програм потрошку взяті, тому це вже з департаменту фінансів відпрацьовано нашою фінансовою комісією, і вже будемо дивитись ближче до літа, бо їх потрібно буде повертати в ці ж програми, тому що ці програми затверджувались наприкінці минулого року. А з приводу саме от конкретно апаратів штучної вентиляції легень, не можна сказати, скільки саме їх буде закуплено? Дивіться, ми запланували 18, але я вам хочу сказати, що зараз їх взагалі в Україні немає. Ті, хто сьогодні поставляє їх в Україну, з ними спілкується сьогодні департамент охорони здоров'я. І кожного дня кажуть, сьогодні є, завтра нема, сьогодні є. Ви розумієте, наскільки це сьогодні дефіцит в Європі, і як складно взагалі це їх закупити. Тому що на ринку вони в 3-4 рази дорожчі, ніж вони є сьогодні, коли по тій ціні, які вони в'їжджають в Україну. Тому сьогодні департамент працює для того, щоб вони були найближчим часом у нас в Херсонській області. Ми плануємо, що їх буде мінімум 18. Я думаю, з Божою допомогою, на наступному тижні 10 вже буде тут.